Ми продовжуємо програму «Новий день». І зараз давайте зранку спробуємо уявити і пригадати ось ці теплі моменти, коли перед новорічною днини вся сім'я збирається навколо ялиночки, дістаються із шафи ялинкові прикраси, і всі члени родини прикрашають ялиночку. Цього моменту чекають цілого року. І потім ще рік його згадують, ось ці теплі, прекрасні хвилини. А як приємно, коли ялинкові прикраси ще й створені своїми руками. Сьогодні ми зробимо одну таку новорічну прикрасу, а допоможуть нам такі майстрині, видатні, можна сказати. Вони прийшли із цілою коробочкою ялинкових прикрас і вас навчать робити щось неймовірне. І зараз я хочу познайомити вас із нашими талановитими гостями. Отже, Оксана Іванова, керівник гуртка моделювання іграшок-сувенірів і вихованка цього гуртка Марія Бабенко. Ми представляємо Миколаївський обласний центр науково-технічної творчості учнівської молоді. Доброго вам ранку! Доброго ранку! Ваші золоті ручки вже готові до роботи, я бачу. І зараз я попрошу вас представити ваші витвори такого прояви вашої творчості, але спочатку хочу у Марії запитати, скажи, будь ласка, яка твоя найулюбленіша іграшка? Моя найулюбленіша іграшка? Новорічна. Новорічна, у мене є, я зробила її своїми руками із шерсті. Вона мені дуже подобається, мого улюбленого кольору, фіолетового. Фіолетового. А ви вже прикрасили ялиночку вдома? Ні, але будемо. На цій ялиночці, на цій ялиночці будуть твої вироби? Звичайно, будуть. Багато і майже всі мої. Майже всі твої. Ну що ж, сьогодні ми допоможемо нашим глядачам зробити якусь неймовірну, цікаву і несподівану, але новорічну прикрасу для ялиночки. До речі, друзі, ви зможете виграти ось цю прикрасу, додзвонившись до нашої студії, розказавши свою історію творчого вияву, так, і творчого прикрашання свого новорічного деревця. Зможемо? Зможемо. Зможемо розіграти. Ну що ж, прошу, розкажіть і покажіть нашим глядачам, що можна зробити своїми руками. Наприклад, можна зробити такі іграшки за допомогою нескладних матеріалів, які можна знайти в будь-якому будинку, я думаю. Це зайчик, наприклад, зроблений з лампочки електричної, лампи на звичайної лампочки, зроблений ось такий веселий зайчик. І деяких нескладних ще матеріалів, це будуть у нас фарби акрилові, обов'язково ось такі акрилові фарби. Це будуть у нас шматочки фетру, хутра, шкіри і так далі. Клаптики може... паперу, все, що є. Все, що є вдома. Це може бути і білочка, це може бути, наприклад, така дівчинка весела. Шапочці. Снігуренька. Це може бути вже така більш доросла, скажімо так, іграшка. Це також лампочка, але прикрашена техніки декупаж за допомогою звичайних серветок, якими ми користуємося в побуті. Можна і шишечку зробити, так? Можна зробити і шишечку, і все, на що здатна наша з вами уява, можна зробити. А що сьогодні ми сьогодні будемо зробимо робити? З вами ось такого цікавого оленя новорічного. Також його не складно робити. І ось зараз такого ми... оленя ми можемо подарувати, нашим глядачам. Ось від наших майстринь буде ось такий олень. Новорічний, унікальна така, унікальний виріб, зроблений власноруч. Ти робила? Мені допомагала Оксана Анатоліївна. Ну що ж, поки ви збираєтеся з думками, а ми розкажемо вам, як зробити ось таку новорічну прикрасу. Починаємо роботу з звичайної лампочки, яку, на жаль, лампа у нас вже перегоріла, вона вже не здатна виконувати свою роботу, то ми її
будемо декорувати. Да. Ми будемо зберегти навколишнє середовище, все збираємо. Що можна зібрати. Все до хати. Спочатку нам треба її обезжирити. Взяти будь-який розчинник або навіть спирт і обробити цю поверхню. Потім ми беремо акрилову фарбу і наносячи її на губку ось такими нескладними рухами ми цю лампочку покриваємо ґрунтом білим. Наступний етап у нас буде вже ґрунтована лампа, буде покриватися кольором відповідно до тої іграшки, яку ми хочемо з вами зробити. Ми будемо робити оленя, тому це буде в нас такий біжевий кольор. І трошечки... З рожевими плямками. Рожеві плямки, так, це в них будуть такі щічки. І зараз Маріка буквально на ваших очах намалює личко. Можна це зробити за допомогою також фарби акрилової і пензлика, а можна зробити звичайним маркером. Але бажано, щоб цей маркер був не перманентний, тобто щоб він не стирався. Зараз Маріка зробить обличчя правда, нашої малює ляльки. Малює наша майстринка юна. Розкажи, будь ласка, які фігурки ти вже зробила? Я зробила оленя зробила і мавпочку. Символ наступаючого року за східним календарем. Так. Угу. Так, а ще попереду в тебе є задумки творчі? Ну, я ще думаю, може ще й зроблю щось там... Багато чого. Ну, я думаю, що в мене ще все попереду, і я ще вспію ще все зробити. Ще до Нового року є до час. До Нового так? року є час, починаються канікули, і юні майстри не сидять без діла. Вони створюють власноруч новорічні прикраси для своєї ялинки. І ще й економлять кошти батькам. Так. І все. Марійка впоралась з роботою. Подивіться, вийшло у нас таке обличчя. Візьмемо зараз трошки нитки і зробимо ось такі спиральки. Це в нас буде волосся нашого оленя. Чубчик. Чубчик, так. Так. Все клеїться з допомогою термопістолета, гарячого клею. Ми зараз не будемо вмикати, тримати, просто покажемо, як просто це робити. Просто покажемо. Ось тут треба намастити клеєм, приклеїти чубчик. Зробити петельку на цьому етапі також, звичайну ниточку або якийсь шнурочок, приклеїти, щоб це була петелька, щоб ми могли потім повісити нашу іграшку. У оленятка ще є ріжки, так? Так, є ріжки. Ріжки і шапочка. Ріжки ми також обов'язково вирізаємо ось такі дві детальки. Здається, з фетру, так? З фетру, так. Можна зробити їх. Чорного кольору, можна але, сірого, знаєте, будь-якого. Можна використовувати будь-який матеріал, можна, здається, приклеїв, різні так. природні матеріали використовувати. Можна так, використовувати те, що в нас є з вами під рукою. Потім ми зробимо шапочку за допомогою також ось такого клаптика. Шматочок, звичайний маленького, так, склеїмо його. Приклеїмо зверху сюди нашу шапочку. А потім оздоблюємо її ось такою, можна хутра, можна ось такою так стрічечкою. Вже новорічно у нас вийде така шапочка. Дійсно, вже як так. Дід Мороз чи Санта Клаус. Лишається нам зробити йому воротничок, такий камірчик. Зробимо йому також ось такого шматочка фетру. І з таким маленьким надрізом. Треба буде склеїти ось тут. Зігнути трохи, щоб це виглядало як комірчик. І також його оздоблюємо також стрічкою. Ви бачите, я вже зробила це. І треба буде приклеїти ось так. І ще у нашого оленя є такий яскравий бантик. Ми його також зробимо зі стрічки і наклеїмо. Золотисті стрічечки. Отже, жоден клаптик паперу. Жоден шматочок стрічечки не пропаде в умілих руках наших майстринь. Ну що, Марія, я пропоную прикрасити нашу ялинку ось цією чудовою іграшкою і побажати нашим глядачам щасливого Нового року. Справимось? Так.
Ну що, ходімо до ялиночки? Ось наша ялинонька, вона чекає на твою, на твій подаруночок, на твою іграшку. Давай кудись сюди, щоб добре було видно. Ось цю іграшку створила власноруч наша гостя Марійка. І хочу подарувати вам, шановні друзі, телефонуйте 76 92 42 і вигравайте ось таку ялинкову прикрасу. Я вам дякую і від нашої юної гості просимо побажання до Нового року. Наперше, я бажаю всім щасливого Нового року, щоб цей Новий рік пройшов для вас дуже щасливо і без всяких затруднощів, щоб у вас було все гаразд. Дякую.